Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Вихованці Хмельницької школи боксу «Авангард» завершили домашні тренування. Цього місяця вони від'їжджають на навчально-тренувальні збори, де готуватимуться до осінніх стартів. Перший з них – чемпіонат Європи серед юніорів, запланований на 16 вересня в Болгарії. Як тренуються авангардівці – дивіться далі. З самого ранку в «Авангарді» людно. Хлопці і дівчата старанно відпрацьовують удари. 7 років, як цей зал став рідним для майстра спорту України з боксу Марії Боруце. Дівчина каже, на тренуваннях лінощів собі не дозволяє, адже знає, за чим прийшла. Тренуюся для себе, для свого результату, а не то, що буває, знаєте, діти проходять, роблять, якби, послугу якби тренерам, що от я присутствую, я просто працюю для себе. Я розумію, що мені буде треба виходити в рінг і получати так само по голові. Марія Боруца – п'ятиразова чемпіонка України і призерка чемпіонатів Європи. Один з останніх її здобутків – перемога на жіночому Кубку України з боксу. Інша вихованка «Авангарду» Юлія Лясота, яка цього року отримала звання майстра спорту, зупинилася там за крок до п'єдесталу. Лясота Юлія зупинилася за крок від медального заліку, програвши в такому спірному поєдинку боксерші з Дніпра. Боруца Марія виграла і в півфіналі, і в фіналі у боксерші з Дніпра, причому і той поєдинок вона виграла з нокдаунами. Менше 1,5 роки займається боксом в «Авангарді» 16-річний Максим Драч. За цей час він став першим номером в юніорській збірній України. Його мета – виграти чемпіонат Європи. Таку можливість він матиме вже за кілька тижнів. Виграв Україну, поїду на чемпіонат Європи. Я думаю, що я готуюсь до цього, я йду до цієї мети, щоб виграти чемпіонат Європи, показати хороший результат. Не відстають і молодші боксери. Міцно тримає удар 13-річний Віталій Грабовський. У ці дні він готується до чемпіонату України з боксу. Хлопець вже має в своєму арсеналі комплект нагород і кубок за кращу техніку. Над нею працює і надалі. Технічно потрібно завжди виступати, це ж саме головне. Не дають собі слабинки на тренуваннях і багаторазові призери чемпіонатів Європи – важковаговики В'ячеслав Гаврилюк і Аркадій Карцан. На тренування приходити обов'язково з бойовим настроєм, з відчуттям, що ти маєш прийти і виклутись наповну. Якщо немає цього відчуття, і не буде результату. До змагань підходити відповідально, готуватись, повністю продумувати все до кожної дрібниці, щоб не було ніяких форс-мажорів. Та кажуть, чемпіони самих лише перемог у спорті не буває. Поразка ж має загартовувати характер, аби наступного разу піднятися на п'єдестал. Бувають погані бої, бувають такі бої, що чуть-чуть не допрацював, але все рівно потрібно постійно мати характер, з характером підходити до тренувань і ти доб'єшся свого успіху. За словами заслуженого тренера України з боксу Анатолія Чумакова, аби досягти успіху, варто любити те, чим займаєшся. Сам каже, живе боксом і результатами своїх вихованців. І так вже більше півстоліття. Ми роботу з дітьми вміємо, ми вміємо розказати, ми вміємо убедити, ми вміємо направити, обучити дітей, і вони показують такі хороші результати. У Городку завершився навчально-тренувальний збір в українських кікбоксерів. Разом з іншими до змагального сезону готувався Роман Головатюк з Кам'янця-Подільського. Один з кращих бійців Національної федерації кікбоксингу ВАКО і один із тих, хто здобув медаль на Всесвітніх іграх у Польщі – міжнародних змаганнях з видів спорту, що не входять до програми Олімпійських ігор. У перерві між тренуваннями з Романом Головатюком спілкувалася наша знімальна група. Це поєдинок Романа Головатюка на Всесвітніх іграх у Польщі. Їх він називає своїми головними змаганнями. З них разом з враженнями спортсмен привіз бронзову нагороду, хоча, зізнається, розраховував на золото. Перший поєдинок – це в мене був поєдинок з моїм колишнім суперником. Я з ним зустрічався вже раніше, але був програв. Але цього разу я зібрався силами у нього виграв. Це був чинний чемпіон світу серб, я в нього переміг. А в наступному поєдинку я програв бразильцю. І на третій поєдинок, це просто олімпійська система, і треба було виходити на третій поєдинок, і відмовився від поєдинку поляк. І я виграв, у нього технічна поразка йому була предоставлена. Кікбоксингом Роман Головатюк займається 4,5 роки і має звання майстра спорту України міжнародного класу. Пригадує, після першого знайомства з цим спортом вже його не полишав. Чому почав займатися кікбоксом? Запросили друзі, я прийшов, потім згодом вони відсіялися, я залишився і так почав тренуватися.
Займається Роман Головатюк у тренера-викладача Кам'янець-Подільської ДЮСШ номер 2 Анатолія Лабатюка. За 15 років роботи чоловік виховував 7 майстрів спорту України. Роман каже, є його головним здобутком. Лабатюк Роман – це мій самий, як би можна сказати, кращий результат іменно як для тренера в кікбоксингу. Він зараз по всім нормам, він вже виконав заслуженого майстра спорту України. А мене він, можна сказати, зробив заслуженого тренера. Знання тренера і наполегливість спортсмена – у цьому, за словами Анатолія Лабатюка, і полягає секрет успіху. Одне завдань, яке він ставить перед Романом Головатюком – отримати титул чемпіона світу з кікбоксингу. Найближчі ж змагання на спортсмена чекають вже у вересні – чемпіонат України в Черкасах. Від своїх вихованців там, як і на інших стартах, тренер чекає найкращих виступів. Як можна більше нагород, як можна краще прославити нашу область, нашу країну. Це дуже приємно, коли виграє спортсмен з прапором, виходить в рінг, він перший. Це дуже воно, ці всі негаразди, які там фінансові, там якісь проблеми, воно все відходить, це все забуваєш. Коли твій спортсмен стоїть і грає гімн України, це все воно, раді чого ти працюєш. Третього вересня в польському Вроцлаві завершився міжнародний турнір з футзалу «Футзал Мастес». Нагадаю, Україну там представляв хмельницький «Сокіл». З якими результатами він там зіграв, ми розповімо в нашій наступній програмі. А поки ж подивимося, як команда готувалася до змагань. У хмельницького «Сокола» – контрольні тренування перед міжнародним турніром з футзалу «Футзал Мастес». 30 серпня команда від'їжджає до Польщі, де 4 дні боротиметься за медалі. Для «Сокола» це другий міжнародний турнір за цей місяць. Перший – Кубок свободи Хмельницькому – він завершив зі сріблом. У клубі запевнили, врахували всі помилки і готові до нових матчів. Думаю, у нас немає ще просто досвіду, багато гравців у нас в команді ще молодого віку. Вони не всі розуміють, як треба налаштовуватися на гру, яким бути треба виходити відповідально. Команда «Ураган», яку ми програли в фіналі, вона більш досвідчена, багато досвідчених гравців. Вони і підказали своїй молоді, і ще раз наголошую, що вони давно разом грають, вони знають, як настраюватися на гру, як виходити впевненим. А ми трошки такі моменти психології пропускаємо, і вже в кінці, коли вже підходить завершення матчу, ми починаємо грати, але вже пізно. На турнір до Польщі «Сокіл» їде за покращенням ігрового рівня і задля психологічного загартування. Завдань виграти в команді не ставлять. Такого завдання не було, там за перше місце нічого не говорили. Просто показати, проявити себе, подивитися, на що ми здатні на такому високому рівні. І підготовка якраз до чемпіонату, екстраліги. І подивимося, на що ми готові в цьому сезоні. Про поразку в «Соколі» мова також не йдеться. Кажуть, хочуть показати найкращий результат. Для цього обрали нову систему тренувань, готуються по-європейськи. У нас останніх 7-8 років надзвичайно тактичний став футбол і загубилася індивідуальність. Ми трошки хочемо повернути це все, тому що ведучі команди Європи в такому ракурсі вже десь працюють. Суперниками «Сокола» на груповому етапі будуть чеська «Ера Пак», італійська «Лоло Кафе Наполі» і польський «Рекорд». Найбільше хмельничани чекають на матч з італійцями. Там передбачається швидкісний футбол, дуже тактичний. Хотілося б проти них пограти, спробувати італійський рівень. Але, звичайно, і польська команда, і чеська, вони теж не вступають. Теж буде з ними цікаво, там теж є багато досвідчених людей знаменитих. Загалом учасниками міжнародного турніру з футзалу «Футзал Мастес» стануть 8 команд. Далі про людину, яка знайшла у фізичній культурі еліксир здоров'я і бадьорості. Йдеться про вченого агронома з Ярмолинець Володимира Федоровича Бохонського. Спорт він відкрив для себе на пенсії, а кілька років тому став срібним призером світових змагань з легкої атлетики. Мені вже виповнилося 79 років. На другий рік буде 80, і в честь свого ювілея я хочу підготуватися навіть на чемпіонат Європи або світу по легкій атлетиці.
У дощ та в сніг, у спеку і в холод. Ніяка погода, за словами Володимира Федоровича, не завадить йому прийти на стадіон. Спортом чоловік займається щодня по кілька годин. І так вже більше 10 років. Каже, в містечку він такий не один. Там у нас є команда, ми постійно ветерани, ми займаємося теж з ними, значить, кожен день. У нас нема пропусків в будь-яку погоду, і ми займаємося. Володимира Федоровича можна зустріти не лише на Ярмолинецькому стадіоні. Без нього не обходяться жодні всеукраїнські змагання ветеранів з легкої атлетики. Щорічно спортсмен очолює колону бігунів у Міжнародний олімпійський день у Хмельницькому. Має він і власну медальну скарбницю, в якій є вже близько трьох десятків нагород. Більшість з них – золоті, здобуті на чемпіонатах України з бігу і зі спортивної ходьби. Та найдорожча з них, за словами Володимира Федоровича, срібна, привезена з чемпіонату світу зі спортивної ходьби з угорського Будапешту. Оця медаль, вона для мене, звісно, з цих всіх медалів саме найголовніше. Тому що вона, як то кажуть, саме престижна, і, звісно, було нелегко за нею боротися. Нелегко було. Спортсмени були сильні, але все-таки я зайняв друге місце. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».